Відтак, 22 та 23 березня рятувальники разом із служителями релігійних установ відпрацьовували спільні дії у разі виникнення пожеж у церквах. Під час бесіди рятувальники розповідали основні протипожежні норми та заходи, яких слід вжити до початку святкування. Звернули увагу на тому, що не можна захарашувати або перекривати шляхи евакуації, під'їзди до самого закладу, а також найближчого вододжерела, призначеного для пожежогасіння. Окрему увагу приділили питанням наявності та справності первинних засобів гасіння полум'я, а також пожежних гідрантів біля культових споруд. Також рятувальники навчали служителів храмів користуванню вогнегасником та першочерговим діям у разі пожежі.